Доброго дня! Мене звати Кретова Олександра, я магістр кафедри рисунку та живопису, і сьогодні я б хотіла представити вам цікаву проблему дослідження нових напрямків в графічному дизайні, а саме свою тему. Dynamics is the main design idea in the modern illustration, або ж динаміка як основна дизайн-ідея в сучасній ілюстрації, котру я почала досліджувати разом зі своїм науковим керівником, професором Колісник Олександрою Володимирівною. Головною ідеєю моєї роботи є динаміка персонажів в ілюстрації та шляхи її досягнення. Загалом існує багато способів надати динаміку зображенню, наприклад, різні цікаві перспективи, застиглий момент дії, висока деталізація зображення тощо. Проте зараз я зосереджу увагу виключно на динаміці персонажа. Розпочну з того, що художнику досить легко зруйнувати активну динамічну ілюстрацію, якщо на гармонійному і яскравому фоні персонаж просто стоїть і дивиться прямо. Причиною є те, що персонаж являє собою ключову фігуру зображення і зосереджує таким чином головну увагу на собі. Тому дуже важливо розуміти, як малювати реалістичних і динамічних персонажів, не нехтуючи правилами анатомії. Найчастіше в таких випадках художники звертаються до референсів – фото, що зображують необхідні пози або вирази обличчя, котрі художник може використовувати для кращого розуміння того, як певні частини людського тіла рухаються. Проте важливо не копіювати референс повністю, а користуватися ним як прикладом. Тобто ключем створення успішної динамічної пози за допомогою референсу є спроможність комфортно стискати, розтягувати і переміщувати частини зображення для того, аби вони допомогли досягнути потрібної ілюстрації. Досить важко створити динамічну і цікаву роботу без можливості швидко замалювати необхідну позу. Художники часто справляються з цією складністю, малюючи велику кількість швидких замальовок персонажів у динамічних позах, а також вчаться захоплювати момент руху на папері. Також важливо відмітити, що жестові замальовки не завжди мають на увазі неймовірні та захоплюючі пози, бо навіть деякі спокійні пози можуть виглядати динамічно. Головне – зобразити ритм, перетік певної дії або рух. Саме тому жорсткі динамічні пози можна перетворити на більш плавні і динамічні, створюючи позові замальовки перед основною роботою. Таким чином, працюючи з обраною потім замальовкою, додаючи поверх фігури та об'єм, можна покращити динаміку зображення в цілому. Також для ілюстратора важливо вирішити, наскільки карикатурним або мультяшним їм необхідно зробити зображення і таким чином, який аспект персонажа вони хочуть задіяти. Як от риси особливості, фізичну особливість, особистий рух тощо. Одним з ключових аспектів створення хорошого скетчу є використання швидких простих штрихів. Для того, аби випробувати різні способи згинання та деформації тіла персонажа, поки не знайдеться поза, що працює на загальну тему ілюстрації. Так само, як і з позою та конструкцією, художники можуть формувати персонажа завдяки тематично підходящому контуру. Злий охоронець, наприклад, може бути намальований короткими, прямими, важкими штрихами, тоді як п'яничка, який схилився над баром, найхарактерніше виглядатиме намальований хвилястими, злегка уривчастими лініями. Підсумовуючи, можна сказати, що дане дослідження виділяє фактори, що впливають на динаміку персонажа і мають вплив на цілісну динаміку всього зображення. Вони формують основні аспекти динаміки і її того, що робить персонажів живими та цікавими. Дослідження також систематизує шляхи створення гармонійного та цікавого зображення з чітким відчуттям руху, динамічності та з цілісними самодостатніми персонажами, динамічно намальована постава яких може чітко зображувати особистість, психологію та емоції персонажа. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.